У 2011 році у 4 пілотних регіонах України почали реформувати медичну галузь. На перших етапах основною метою оголосили розвиток первинної медичної допомоги, а саме впровадження сімейної медицини. У цьому сенсі Україна пасе задніх. У Центральній Європі, деяких країнах колишнього Радянського Союзу, подібні реформи діють із 90-х років. І, можливо, в Україні процес був би швидшим, якби не був таким болісним. Як у перший же рік реформування у пілотних регіонах України, зокрема у Дніпропетровській області, виникло багато конфліктів. Не усі громадяни згодні, що зміни у медичній галузі будуть на краще. Розуміння досягнути непросто. Але до цього прагнуть учасники круглого столу, який призначено на завтра у нашому місті. А вже зараз в ефірі 9 каналу двоє його учасників. Вітайте, Катерина Руських, економіст Кейс Україна, і Олександра Бетлій, провідний дослідник Інституту економічних та політичних консультацій. Доброго вечора нашим гостям. Доброго. Ну, тож, перше питання, чому саме так болісно і так непросто іде медична реформа? Ну, давайте я почну. Ви згадали про досвід країн Центральної та Східної Європи. Насправді, Україна зовсім не є унікальною. Реформування медичної допомоги – це завжди болісний процес, він тривалий процес, і він був важким не тільки для України, і є важким не тільки для України. Протягом 15-20 років вже тривають реформи, зокрема, впровадження сімейної медицини в країнах, що зараз є новими членами Європейського Союзу. І можна сказати, що реформи тривалі викликають купу різних думок, протистоянь і протестів інколи. Інколи вимагають роботи над помилками, але вони не зворотні, вони потрібні. Їх необхідність зрозуміли там, і вони необхідні також у нас. Ну, тобто у нас ще не зрозуміли їхню потребу, да? Ну, чому ще, так? Ще... Можна, справа в тому, що якщо ми говоримо взагалі про реформи, реформи не бувають безболісними. Всі реформи є будь-які болісними. Реформи, звичайно. А коли ми говоримо про систему охорони здоров'я, це є один, ну, здоров'я є пріоритетом для більшості населення. І коли ми говоримо про реформування системи охорони здоров'я, тобто ми міняємо, скажімо так, надання певного пріоритету для всього населення. І це потребує часу. Змінити менталітет населення, яке звикло от тільки отак отримувати допомогу, а не інакше, досить важко. І одна з причин якраз пов'язана була з тим, що коли людині говорить, сьогодні ви будете ходити спочатку на первинку, до сімейного лікаря, а потім тільки на вторинку, досить багато шквал емоцій негативних. Крім того, на жаль, немає суттєвої підтримки цієї реформи з боку медиків. Частково, можливо, це пов'язано тим, що не пояснили ні населенню, ні, медикам, що буде натомість. Зрозуміло, а що буде? На сьогодні ніхто не задоволений тим, що ми маємо на охорону здоров'я. Маю на увазі не пілотні регіони, а взагалі по Україні. Всі знають, що хабарів треба платити, всі знають, що треба шукати нормального лікаря тощо. Основна мета реформи, як вона в принципі звучить в програмі економічних реформ, це покращити доступність, ну, якщо простими словами, покращити доступність якісної медичної допомоги для всього населення. Для цього ми справді намагаємося побудувати систему охорони здоров'я, яка побудована більш на європейських принципах, коли ви йдете до сімейного лікаря. Хто такий сімейний лікар в першу чергу? Це лікар, який є відповідальним за ваше здоров'я. На сьогодні, от якщо ви просто згадаєте от минулий рік, скільки ви там хворіли, не хворіли, будь-які людини. Жодного лікаря немає, хто відповідає за ваше здоров'я. Жодного лікаря. Якраз от система охорони здоров'я, яка націлена саме на побудову сімейного, тобто на основі зроблена сімейного лікаря, говорить про те, що сімейний лікар відповідає за ваше здоров'я. Тобто це та людина, яка в будь-якому разі буде відповідати за ваше здоров'я. Лікарі вторинки, тобто спеціалісти вузькі, лор, офтальмолог, ким би він не був, він консультує в першу чергу сімейного лікаря. І сімейний лікар вам говорить, тобто ви йдете до спеціаліста, і спеціаліст вам виписує, наприклад, там якийсь антибіотик, наприклад. Ви приходите з цим рецептом або по телефону дзвоните сімейному лікарю і говорите, мені виписали такий, а він вам говорить, а ви знаєте, у вас нирки хворі, вам не можна цей антибіотик, і він робить вам заміну. Тобто це лікар, який знає вас, знає вас, тобто організм більш загально, скажімо так. Оскільки, на жаль, сьогодні, якщо ми говоримо про терапевта, терапевт перетворився на диспетчера. Тобто він вас в першу чергу відправляє по різних лікарях, і, на жаль, дуже рідко терапевт є тим лікарем, який можна було б назвати як сімейний лікар, тобто який відповідає за вас.
Це якраз буде мінятися. І це вже є, як на мене, дуже колосальний плюс цієї реформи. Ну, знаєте, мене цікавить яка думка. Ну, виявляється, що до лікарів тепер більші вимоги. Ну, так чи ні? Так. З якого сенсу вони мають виповняти їх? Те, що ми бачимо по пілотних регіонах, знову ж таки, сімейним лікарям підняли зарплату. Тобто лікарям первинної ланки. Це значне підвищення? Значне підвищення. В деяких, ну скажімо, пілотних регіонах, тобто по-різному підвищувалися, залежно від того, кому саме, типу, тільки сімейними чи ні, але в принципі в окремих випадках це вдвічі підвищення заробітної плати. І не просто підвищення. Тобто це заробітна плата прив'язується до певним чином до обсягу і в майбутньому до якості. А під якістю розуміють те, що сімейний лікар краще попередити хворобу, аніж її потім лікувати. Це дорожче і для держави, і неприємно для пацієнта. І для самого пацієнта це дорожче, в першу чергу. І якщо на первинному рівні сімейний лікар приділяє час профілактиці, робить ін'єкції, вчасно виявляє якісь навіть ракові захворювання на перших стадіях, якщо він проводить там скринінги на туберкульоз і так далі, то і пацієнтам краще, тому що їхнє здоров'я постійно під наглядом, і краще державі, яка якби менше витрачає на охорону здоров'я. Дуже небагато часу у нас залишається з вами. Будь ласка, у нас сьогодні таке питання на інтерактивному опитуванні. Чи варті народні депутати особливої медичної допомоги? Дуже великі суми, вони хочуть, принаймні, закласти у держбюджет на своє медичне обслуговування. Як ви вважаєте, що ви відповіли? Ми завжди виступали, ну, принаймні, наш інститут виступав завжди за ліквідацію відомчих лікарень. Тобто, існують заклади охорони здоров'я, на другому етапі, скажімо так, реформування будуть створені госпітальні округи, відповідно до яких будуть існувати лікарні інтенсивного допомоги, лікарні планової реабілітаційної допомоги. От, будь ласка, вибір для депутатів так само, як для держслужбовців інших рангів. Зрозумійте, що це не значить закриття цієї лікарні, вона просто стає доступною для інших, вона частиною округу, інші пацієнти також можуть використовувати. Але таким чином створюється, в принципі, стимул для тих самих депутатів змінювати охорону здоров'я і фінансування додавати більше для всіх, оскільки вони розуміють, що в ці лікарні вони можуть потрапити також. Але це рішення дуже важке. І в країнах Центрально-Східної Європи, Болгарії, Румунії продовжують існувати відомчі такі от заклади, які от продовжують існувати. Да. Дякую вам за участь у програмі. Подивимось на результати круглого столу, що відбудеться завтра. Спасибі, що прийшли до нас сьогодні. Дякую. Я дякую ще раз за спілкування. Катерина Руських, економіст Кейс України, Олександра Бетлі, провідний дослідник Інституту економічних та політичних консультацій, були сьогодні нашими гостями. У середу, я нагадаю, у Дніпропетровську розпочнеться масштабне обговорення медичної реформи в Україні. Круглий стіл із назвою «Складнощі реформування та умови успішного створення первинної ланки медичної допомоги» розпочнеться о 10 годині 12 грудня за адресою вулиця Красна, 12А. Я думаю, що наші колеги зацікавляться.